Станція Щербин є останнім пунктом зупинки потягів перед тим, як подолати Ужгородський перевал та досягнути Львівської області. І хоч тут практично ніхто не проживає, а сама станція є технічною зупинкою для потягів та електричок, які мають змогу розминутися, люди часто користуються цією зупинкою. Проте вийти чи зайти у вагон пасажирам складно, так як по незрозумілій причині зупиняються вони на дальній колії, яка знаходиться не біля платформи. Неодноразово торчалися випадки, коли люди не можуть злізти на перон, на оцей бетонний, і дитинка один раз розбила собі голову, і старички, які збирають ягодки, якось, ну, мають право существувати, бо ліс їх кормить. І вони бідні з тими ведрами і афинами, і не може піднятися. Щодо комфорту залізниці, на власному досвіді переконався Григорій Олексійович. Чоловік одного разу навіть не зміг зійти з електрички, оскільки остання, не простоявши навіть хвилини, рушила далі, тим самим затиснувши літнього пасажира у дверях. На щастя, була зима, і чоловік зміг вибратися та стрибнув у сніг, який убезпечив його від отримання серйозних травм. І такі випадки на станції – часте явище. В прошлому році дедушка по гриби їхав, сумка осталася, руку закрило, ну, ми крику наробили, електричка стала. Ви самі бачили, скільки стоїть. Може стара людина вилізти з тої електрички. Це диспетчера безмозглі там. Чого ж ти на платформу її не ставиш? Влітку охочих сюди приїхати вдосталь, адже тут багато ягід та грибів, не говорячи вже про туристів, які полюбляють гори. Однак, обираючи залізничний транспорт, людина повинна докласти неабияких зусиль. Більше того, зі слів місцевих, бувають випадки, коли до електрички потрібно пройти під вантажними вагонами, які чомусь зупиняються біля платформи. А це вже реальна загроза життю та здоров'ю людини.